Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Одеса. В студії Лейла Церковнюк. Переклад жестовою мовою здійснює Наталія Сергєєва. Сьогодні у випуску. Як слідчі оглядали згорілий 2 роки тому корпус табору «Вікторія», з'ясовували під час судового засідання по справі пожежі. Так, як вказано в протоколі, так і було. По пам'яті нічого додати не можу. Если здесь написано, что что-то изымалось и что-то перебирался мусор, это стандартный ответ, это понятно. Ну хорошо, а как я должна ответить по истечению двух лет? Тогда вопрос. Скажите, пожалуйста, кто физически занимался перемещением вот этого пожарного мусора? Я не помню. Нового виконуючого обов'язки голови Одеського торгового порту призначив Кабмін. Ним став Олексій М'ясковський. Завершується випробування трисекційного трамваю «Одіссей». Він може вийти на маршрут на початку листопада. Практично він повністю готовий. Іспитати, готується документація. І все, і все. Я думаю, що до кінця місяця він має все це зробити. Навіть може вірити. Так, він виходить на лінію. Як слідчі оглядали згорілий 2 роки тому корпус табору «Вікторія», намагались з'ясувати під час чергового судового засідання по справі Петроса Саркісяна, екс-директора дитячого табору «Вікторія». Допитували слідчу Київського районного відділу поліції Анастасію Позняк, яка проводила огляд приміщення після загоряння табору. Тоді слідчі знайшли нагрівальний елемент, який згодом визнали причиною пожежі. Більше знає Олена Халілова. Засідання почалося із запізненням на годину. Свідок Анастасія Позняк не прибула вчасно. Коли суд почав її допитувати, жінка не змогла згадати події дворічної давнини. Їй дали переглянути справу, аби стимулювати пам'ять. Свідка запитали, чи відбувався динамічний огляд згорілого 5-го корпусу табору «Вікторія». Протоколі не вказано, що проводився динамічний осмотр. Так, як вказано в протоколі, так і було. По пам'яті нічого додати не можу. Если здесь написано, что что-то изымалось, и что-то перебирался мусор, это стандартный ответ, это понятно. Ну хорошо, а как я должна ответить хорошо, по истечению двух лет? Тогда вопрос. Скажите, пожалуйста, кто физически занимался перемещением вот этого пожарного мусора? Я не помню. Допит Анастасії Позняк ініціював захисник танцювального колективу «Адель» Микола Стоянов. Желание было установить, при каких обстоятельствах был найден этот нагревательный элемент. Кто присутствовал, кто непосредственно нашел в ходе осмотра соответствующий кипятильник, назовем его прямым текстом. Однако, к сожалению, следователи, они, особенно следователи Киевского РОВД и сотрудник следствия, Слідчого управління ГУНП в Одеській області обладають ісключительною забивчивістю. Родичі загиблих дівчат після засідання прокоментували покази Анастасії Позняк. Мене визмущає той момент, що коли зачитувалася експертиза і нахождення діток, так глибоко і подробно не задавались вопросы в этой области, когда находились детки, понимаете? А вот по кипятильнику поднимаются. Так щепетильно эти вопросы. Столько времени ушло на этот вопрос. Адвокат якобы детей, на самом деле он де юре адвокат детей, а де-факто представляет интересы госпожи Егоровой, которая находится в Испании, убежала и всячески пытается развалить наше дело. Наступне засідання відбудеться 18 жовтня о 10 годині ранку. Олена Халілова, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. Нагадаємо, пожежа в дитячому таборі «Вікторія» сталася в ніч з 15 на 16 вересня 2017 року. Тоді згоріла двоповерхова дерев'яна будівля, де відпочивали 42 дитини – учасники танцювального колективу «Адель». Внаслідок пожежі загинули 3 дітей. Усього на лаві підсудних 5 обвинувачуваних – екс-директор табору Петр Саркісян, його заступниця Тетяна Ланіна та екс-віцемер Одеси Зінаїда Цвірінко. А також інспектори Державної служби з надзвичайних ситуацій Валерій Дяченко та Леонід Бондар.
Виконуючим обов'язки голови Одеського морського торгового порту призначили Олексія Мясковського. Про це сьогодні на брифінгу після засідання уряду повідомив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Зазначимо, Олексію Мясковському 43 роки. Вищу освіту отримав в Одеському національному морському університеті та Національному університеті Одеська юридична академія. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Електронної декларації на сайті Національного агентства із запобігання корупції не зареєстрував. З 98 по 2002 рік Олексій Мясковський працював начальником комерційного відділу та відділу договорів Одеського морського торгового порту. Про це повідомляє видання «Думська.нет». Протягом останніх 14 років очолював юридичну та договірну служби підприємства. Зазначимо, Олексій Гончарук також повідомив, що конкурс на посаду голови Одеського морського торгового порту проведуть пізніше. Незабаром оголосимо конкурс на обіймання цієї посади, і ця посада, і будь-яка інша посада голів портів, це великі важливі об'єкти, будуть проводитися на конкурсній основі. Тобто буде можливість туди податися, позмагатися, і зрештою у нас буде там набір кандидатів, з яких ми будемо вибирати. У приймальні директора Одеського морського торгового порту зазначили, що не можуть коментувати призначення, оскільки наказу про нього не надходило. Наразі ми намагаємось отримати коментар Олексія Мясковського. Через аварію на Старокиївському шосе в Одеській області загинула 82-річна жінка. Четверо людей звернулись за допомогою до Одеської обласної клінічної лікарні. Про це нашим кореспондентам повідомила заступниця начальника медичного управління облдержадміністрації Оксана Рокунець-Сорочан. Четверо госпіталізовані до лікувального закладу Одеська обласна клінічна лікарня. Двоє перебувають у тяжкому стані і двоє стануть як середньої ступені важкості. Зараз вони отримують лікування. За словами прес-секретарки патрульної поліції Одеської області Алли Марченко, аварія сталася за участю маршрутного таксі та автомобіля «Волга». Наразі на місці працює слідчо-оперативна група, яка встановлює причину, що призвела до дорожньо-транспортної пригоди. На Старокиївському шосе трапило зіткнення автівки «Волга» та маршрутного автобусу. За попередньою інформацією, водій автівки «Волга» під час руху з боку міста з невстановлених причин скоїв виїзд на зустрічну смугу руху та зіткнення з маршрутним автобусом. Наразі ми намагаємось отримати коментарі травмованих та родичів загиблої жінки. Трисекційний трамвай «Одіссей» може вийти на маршрут на початку наступного місяця, а два нових односекційних мають почати курсувати наприкінці цього року. Про це повідомив Іван Цюро, начальник вагоноремонтних майстерень комунального підприємства «Одесміськелектротранс». У першого трамваю зараз завершується етап випробування та готується документація. У інших двох ремонтники займаються внутрішніми роботами. Деталі у сюжеті Сергія Козачинського. У вагоноремонтній майстерні «Одесміськелектротрансу» триває збірка двох односекційних трамваїв «Одіссей». Зараз робочі встановлюють вікна у вагонах. Водночас утеплюють та обшивають трамваї зсередини. Там зупинилась робота, ми йдемо сюди, продовжуємо тут. Там працює стекольщик. Стекольщик закінчив, застеклив, ми повернулися туди, він буде стеклити тут. В сусідній майстерні в цей час тривають зварювальні роботи. Зварювальник Михайло Гусаров створював кронштейни для сидінь. Отримав завдання виготовити два комплекти. Це приблизно 30 одиниць. Дається нам чертеж, ми отримуємо матеріал і робимо. Один або півтора дня уходить на підготовку, спочатку слісарна робота, а потім десь півтора дня сварка. А це трисекційний «Одіссей Макс». Його довжина 30 метрів. Трамвай зібрали за 42 дні. За кілька тижнів має вийти на маршрут. Про це повідомив начальник вагоноремонтних майстерень Іван Цюро. Практично вагон повністю готовий. Іспитати, готується документація. І все. Я думаю, що до кінця місяця ми повинні все це зробити. Навіть, може, і раніше. Так, він виходить на лінію.
Зараз на балансі Одеськмиськелектротрансу знаходиться один трисекційний трамвай. На підприємстві повідомили, що найближчим часом їх кількість може збільшитися. Шаг вперед – это подписанное с Европейским инвестиционным банком соглашение о привлечении кредитных средств. Мы в ближайшее время организуем тендер по приобретению трамваев. Опять-таки мы планируем приобрести длинные трамваи, трехсекционные, до 30 метров длиной, ориентировочно в 16 единиц. Наразі 4 односекційні трамваї «Одіссей» курсують містом. До кінця року підприємство планує вивезти на маршрути додаткові 2 трамваї, зібрані власноруч. Сергій Козачинський, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Двох 12-річних підлітків з Одещини вважають винними у вбивстві Безхатченка. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції в Одеській області Олег Бех. За даними правоохоронців, тіла 52-річного чоловіка виявили у сквері в Біляївці. Згідно з висновком лікарів, його смерть настала внаслідок перелому черепа. Безхатченка став жертвою розваг 12-річних хлопців. Побачивши, як він риється у сміттєвому баці, підлітки вирішили пожартувати. Деякий час вони переслідували чоловіка, закидали його каміннями та палками, а коли той впав, залишили і скрились геть. В ході обшуку у них вилучено речі із слідами крові, в яких вони були у день убивства. За словами Олега Беха, оскільки підлітки не досягли віку, з якого настає кримінальна відповідальність, до них застосують примусові заходи виховання. Наразі ми намагаємось отримати коментарі дітей, їхніх батьків або адвокатів з приводу події. В Одеській обласній бібліотеці для юнацтва імені Маяковського провели захід, присвячений дню народження Конфуція. Для школярів його провели студенти та викладачі освітньо-культурного центру «Інститут Конфуція». Вони розповіли про постать філософа та культуру Китаю, проводили конкурси та показували відвідувачам, як прописувати ієрогліфи. Захід пройшов у форматі бібліосутінок. Бібліосутінки, які сьогодні проходили у нас, це не тільки весело, цікаво, захопливо, буває навіть магічно, але цей бібліотека працює до останнього клієнта, тобто до останнього читача. Наші двері не зачиняються до пізнього вечора, і всі охочі, ви самі бачили сьогодні, ну, з таким навіть на силу вміщаються в нашому приміщенні. В цьому році китайський язик є як язиком року. По распоряжению Министерства образования. И так как основная наша задача – это популяризация китайского языка, помимо обучения мы также проводим культурные мероприятия. И один из проектов – это также посещение библиотек. Я узнала много нового о Китае, о их традициях, о том, что как бы даже о опере, как бы там, как показывают эмоции, как рассказывают о герое. На квесті я навчилась произносити поговорки. І це всі новини на сьогодні. В студії для вас працювали Лейла Церковнюк та Наталія Сергєєва. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютуб та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!